Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Сили ППО збили на Миколаївщині російську керовану ракету. Армія Російської Федерації завдала ударів по прибережних громадах. Молитва, хвилина мовчання, покладання квітів. У Миколаєві вшанували пам'ять жертв Голокосту. У ніч проти 26 січня 53 хвилини на першу армія Російської Федерації обстріляла з артилерії Куцурубську громаду. Загиблих та поранених немає, про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. 25 січня на Миколаївщині підрозділи сил протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищили керовану авіаційну ракету Х-59, випущену російським винищувачем Су-34, повідомили у військовій адміністрації. Крім того, 25 січня о 23:58 зафіксували російський обстріл акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися, йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. Молитва, хвилина мовчання, покладання квітів та запалення поминальних свічок. Так в Миколаєві вшанували пам'ять жертв Голокосту. На захід прийшов місцевий житель Юрій. Каже, його рідні загинули внаслідок переслідувань нацистськими військами. Однак бабуся врятувалась. Приютили небайдужі українці у Тернопільській області. От і потім за одного із українців вона вийшла заміж. От, ну, і так наша сім'я продовжується. А так вона не любила згадувати, тому що одразу починався тремор і так далі, тому що це була табуйована тема. Серед відвідувачів і Любов, донька Григорія Цибулько, який в часи Другої світової війни переховував єврейську дівчинку від нацистів. Я горжусь ним, так як він воспитав дитя, которому було 3,5 роки. Вона закінчила школу, неплохо, вийшла удачно замуж, та що і хитрає. Вона дуже хорошо відносилась і була вже взрослою, дуже хорошо родителям допомагала. Вона розуміла, що їй спасли життя. На захід прийшли приблизно 50 людей, каже голова обласної єврейської громади Михайло Гольденберг. На цьому місці з 2012 року ми збираємось для того, щоб відмітити Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, який з 2005 року затверджений Організацією Об'єднаних Націй. В зв'язку з воєнним станом захід не анонсували. Каже, вже 3 роки пропонує місцевій владі назвати сквер, в якому знаходиться пам'ятний знак жертвам Голокосту, сквером праведників народів світу, яких в області налічується приблизно 100. Це для мене дуже важливе питання, тому що праведники народів світу – це святі люди і герої, які рятували євреїв, незважаючи на загрозу своєму життю, життю своєї сім'ї. Відтак всім присутнім запропонував підписати звернення з відповідною ініціативою до місцевої влади. Нині її підтримала вже 31 людина, каже Гольденберг. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. Міністр закордонних справ Данії зазначив, канцелярія посольства відіграватиме ключову роль у підтримці його державою відновлення Миколаївщини. Адже відбудова України не може чекати закінчення війни. Сьогодні я на власні очі переконався, наскільки розвинулося партнерство між Данією та Миколаєвом після мого останнього візиту сюди у січні минулого року. Свідченням цих відносин є офіс у Миколаєві. Це символ безперечної підтримки Данією України, та його поява демонструє наше зобов'язання виконати відповідальність Данії щодо відновлення міста Миколаєва та області. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що це перший проєкт, де європейська держава бере під опіку український регіон. Я звернувся з проханням до свого колеги запустити проєкт, який дозволить органам місцевої влади Миколаївщини опанувати доступ до програм підтримки регіонів Європейського Союзу. Що це означає? Що миколаївські посадовці, селищних, міських органів влади, обласних,
навчаться, як працювати з грошима Європейського Союзу, як заповнювати заявки на розвиток місцевих, на фінансування місцевих проєктів, будівництва інфраструктури, дороги, трубопроводи, ремонти будівель, такого плану. Як ці гроші правильно отримувати, використовувати, звітувати і отримувати ще більше грошей. За словами Дмитра Кулеби, цей пілотний проєкт підготує Миколаївщину не лише до інвестицій від Данії, а й від інших держав Європейського Союзу. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Жителька Партизанського Катерина показує свій будинок, який був зруйнований в 2022 році внаслідок російських обстрілів. Говорить, важко стримувати сльози, дивлячись на рідне подвір'я. Якраз перед самою війною ремонти хороші зробила, газ у мене в домі був, а зараз нічого немає, я залишилась бомж. Тут моя була спальня, якраз такий ремонт зробила хороший. Ну, і що залишилося? Все розбито. Видно, снаряд влетів сюди, в стінку, і попав туди. Визивали МЧС, щоб достали хлопці снаряд. Каже, зараз живе у доньки та зятя. Подала заяву на її відновлення. Пошкоджень зазнала і оселя Ірини. Жінка згадує, виїжджала з села під час бойових дій в березні 2022-го, а повернулась в листопаді. Потолків не було, все попадало, ну, накрили пленкою, і пленкою ми прожили до вересня місяця. Відновити дах, стелю та замінити вікна, каже, допомогли волонтери. Зимуємо під кришею і вже не страшно ні дощу, ні снігу, нічого. В селі пошкоджені та зруйновані майже 90% будинків, говорить староста Раїса Шульга. Для тих, хто залишився без домівок, встановили 9 модульних будинків. В двох з них облаштовані пункт незламності та медпункт на літній період. За програмою ООН, щотижня місцевим жителям волонтери доставляють хліб. Працюють два магазини, відновлена будівля сільради. Адмінбудівля, коли ми повернулися, вона була вже геть розбомблена, не було ні криші, ні вікон, ні навіть отут у веранди стіни не було, ні дверей, нічого не було. Адміністрація наша Первомайська дала нам шифер, ми своїми силами накрили, своїми силами зробили ремонт. 10 квітня дали нам вікна, двері. Тут облаштували і пункт здоров'я. Оскільки будівля попереднього не підлягає відновленню, прийом веде медсестра, приїжджають лікарі-волонтери. Вони надають консультації, роблять ЕКГ-обстеження, роблять експрес-обстеження, загальний аналіз крові, ліпідограми. З ліками проблем у нас немає. Нам їх надають і комунальне підприємство, наша установа Вітовський районний медичний центр, Приміжково-Погорілівський сільський рай. З весни 2023-го в Партизанському відновлено електропостачання. Нині ведуться роботи з відновлення газопостачання. Повномасштабної війни тут було 86 газифікованих будинків. 4 будинки вже підключено до газу, всі інші ще не підключені. Є пориви, визначають, де виток газу. Актуальною в селі залишається проблема водопостачання, розповідає староста Раїса Шульга. Внаслідок російських обстрілів були пошкоджені 2 водонапірні вежі. Цю ми відремонтували в початку села, своїми силами відремонтували. Вже купили нам, волонтери привезли 50 метрів труби, яку, щоб починити пориви у центральній магістралі. Ще одну обіцяли встановити представники благодійної організації, каже староста села. Відкритим залишається і питання відновлення школи в пошуках фінансування. Хочеться, щоб школа була хоч невеличка, хоч якась одноповерхова. На даний час 35 діток, вони по онлайн займаються. Станом на січень 2024-го в Партизанському проживає 187 людей. До повномасштабної війни їх було майже 600, каже жінка. Назарій Романяк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.